В Ужгороді кішка покусала свою власницю. Згодом тварина померла. Ужгородка звернулась із тілом домашньої улюблениці у ветеринарну службу. Медики підтвердили – діагноз – сказ. Власниця хворої кішки мешкає в районі вулиць Грушевського, Занковецької, 8 березня. Нині змушена проходити відповідне лікування. Якщо людина хоче жити, вона мусить бути провакцинована від сказу. Тому що це є смертельно небезпечна вірусна інфекція, яку можна попередити виключно прививками. У нас тепер нова вакцина, яка ми забезпечені в повному об'ємі, і назначається 5 доз на даний момент згідно інструкції. Протягом року в Ужгороді до лікарів вже звернулося понад 60 жителів міста, яких покусали безпритульні тварини. Лікарі розповідають, рану обов'язково потрібно обробити та одразу звернутися до лікарні. Адже сказ – хвороба смертельна, і вберегти від недуги може тільки вакцина. Вакцина зберігається згідно нормативних умов. Прошу, тут повністю забезпечені. Для всіх хворих. Скільки там десь доз? У нас там десь 600 чи 700 доз. За твариною, яка вкусила вас безпричинно, потрібно слідкувати протягом кількох днів. Якщо пес чи кішка померли, то це може свідчити про сказ. Ветеринари радять не зволікати, а після укусу вакцинуватися, адже сказ – підступна хвороба, нерідко проходить безсимптомно. А бувають випадки, що тварина є носієм більше як 3 місяці. Вся проблема заключається в тому, що 100% помітити якісь симптоми і сказати, що це сказ, на початковому етапі дуже складно. Оскільки тварини вони можуть бути як надто агресивні, так і надто лагідні. Діагностика на сказ тільки посмертна. Ось так от. І ви повинні розуміти, що краще вашу тварину вакцинуйте, щоб ви не мали таких проблем. Зазвичай сказ передається через слину, тобто переважно від укусу хворої тварини. Переносити недуг можуть дикі тварини, які водяться і неподалік Ужгорода. Принаймні про це свідчать відео, відзняте містянами. Бережно, може бути кажано. Принести сказ додому та заразити свою домашню тварину можна навіть через взуття. Хоч такі випадки і рідкість. Тож, аби не захворів ваш домашній улюбленець, варто не забувати про щорічну профілактичну вакцинацію. Таке щеплення для тварин нині коштує близько 350 гривень.